Вітаю вас сьогодні, вівторок, 12 березня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Харчування у загальноосвітній школі номер 28, смертельна негода і Рада регіонального розвитку Житомирщини. Про це та інше далі більш детально. Зробили повторні аналізи у школі, де раніше фіксували харчове отруєння. Нагадаю, із скаргами на біль у животі 6 учнів Житомирської ЗОЖ-28 госпіталізували наприкінці лютого місяця. Працівники Держпродспоживслужби перевіряли санітарний стан харчоблоку школи, його працівників, продуктів та води. Тоді у 4 робітників їдальні виявили гостру кишкову інфекцію. Від 7 березня робили повторний аналіз, а вже 12 березня учні вийшли з карантину. Більш детально про ситуацію з отруєнням учнів у наступному сюжеті. Навчальний процес у ЗОШ номер 28 поновили. Від сьогодні діти вийшли з карантину. Працює і весь колектив харчоблоку. Директор школи каже, снідають учні початкових класів усі. Відмов від батьків не було. Нам сьогодні дали горох, сир, сосиску і гречку. Мені подобається, як ми харчуємося. Ну, дають нам котлети всякі, картопля, салати. А бувають дають кукурузу там з сосиською і з картоплею, і салат. Нагадаємо, 27 лютого учні 28-ї школи скаржились на біль у животі та нудоту. Тоді кількох дітей госпіталізували. До 11 березня тривав карантин. Тим часом фахівці головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області брали проби їжі та води, приміщення продезінфікували, перевіряли і працівників харчоблоку. То висіяно умовно патогенну мікрофлору цитробактер, зокрема у 4 хворих, у 4 працівників їдальні. І крім того, було висіяно у зразку готового продукту, це був свіжий огірок. Що свідчить, зокрема, про порушення правил особистої гігієни працівниками їдальні. В зв'язку з виявленими порушеннями було складено адміністративний протокол на завідувачку їдальні зазначеної школи. Такі працівники відстороняються від роботи, проходять лікування, і тільки за наявності довідки від сімейного лікаря, що вони пройшли курс лікування, вони тоді можуть знову до роботи приступити. За матеріалами, які передала поліції Держпродспоживслужба, було відкрите кримінальне провадження і на даний час триває встановлення обставин, причин. Також проводяться необхідні дослідження, які дадуть можливість зрозуміти, звідки з'явилась інфекція і чому вона поширилась у навчальному закладі. Вже сьогодні директор міського департаменту освіти повідомив, що сумнівається в результатах проведених аналізів. А вчора було засідання технічної комісії, де розглядалися інші висновки. Повторні аналізи показали, що не було ніякої інфекції. У нас люблять робити такі поспішні висновки, вже когось карати. Але є питання, що у нас були отруєні діти, які не харчувалися в їдальні. Це не говорить про якісь сумніви? Мені говорить, наприклад. Старшокласники не харчувалися, вони не харчувалися організованим харчуванням, тобто або обіди, завтраки, а вони буфетною продукцією не користувалися. Але вона у нас виготовляється, всі на роботі, всі 8, так, 8 чоловік на роботі, 4 здали повторний аналіз, так що. Повторні аналізи в незалежній лабораторії і носійство кишкових інфекцій не виявлено. А коли це робилося? Коли це робилося 7 березня. На альтернативні аналізи посилаються і в управлінні охорони здоров'я. Тут говорять, що працівники їдальні не лікувались, бо не хворіли. Не було ніякого лікування, санації не було, не відбувалося. Ну, от тоді виникло питання, тому що там 8 було представників харчоблоку, і от деякі питання по деяким працівникам виникли. Тому були зроблені повторні без лікування. І всі ці результати, вони від'ємні. На сьогоднішній момент все ж таки казати, що саме слугувала таким фактором, впевнено не можемо сказати. Порушення було саме правил особистої гігієни. Так. Дітьми. В лабораторному центрі, спеціалісти котрого двічі проводили аналіз проб, вказують, що у працівників харчоблоку умовно патогенну флору виявили. Провини за харчове отруєння на дітей не перекладають. У цих 4 поварів був масивний ріст цитробактера. Не так, що там поодинокий кола, а був масивний ріст.
І хтось із поварів міг інфікувати ті ж огурці, чи може інші продукти. О, і було зараження дітей. Вони прилікувалися, вони ходили на консультацію до інфекціоністів. Цитробактер – це умовно патогенна мікрофлора. І в залежності від кількості збудника, вона може викликати захворювання кишкові. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1. У Житомирі та області через сильні вітри упродовж двох діб падали дерева і рекламні борди. У Коростищеві зірваний дах вбив жінку. Ще одна була госпіталізована. Гілля дерев пошкодило лінії електропередач. Про наслідки негоди дивіться далі. Шквальний вітер повалив рекламні борди у Житомирі. Дерева падали на приватні помешкання та на дороги. У Коростишеві крівля впала на жінок. Одна людина загинула, коментують управлінні ДСНС Житомирській області. Упродовж минулої доби рятувальники області здійснили 24 виїзди на ліквідацію наслідків негоди. Роботи проводились в місті Житомирі та в 11 районах області. До них було залучено 106 рятувальників та 24 одиниці техніки. У Коростишеві загинула жінка та її донька важка травма. Вона через падіння металевого листа покрівлі з даху технічного приміщення. Їх наказали! Наказали, сволочі! Боже, це ужас! Господи! Боже! Впала кришка кушета. Привалило туржуючих людей. Рятувальники розбирали балкони багатоповерхівок та аварійні крівлі шкіл. У Житомирі ж бійці ДСНС демонтували дві вентиляційні решітки з даху школи номер 20, які через сильний вітер загрожували падінням на шкільне подвір'я. Також рятувальники розбирали у Житомирі розхитану вітром балконну раму. Загалом по області, крім розбору пошкоджених дахів, рятувальники прибрали з проїжджих частин 29 повалених дерев та ліквідували загрозу обрушення ще 15 дерев. Бригади РЕМ продовжують працювати над відновленням електропостачання і наразі залишаються знеструмленими 56 населених пунктів області. Пориви вітру у 25 метрів на секунду валили дерева на дороги та авто. Надійшло 31 заявка. Було терміново викликано дві бригади, які постійно працювали понад нормою. Дерева падали як на будинки, так на проїжджу частину. І наскільки мені відомо, одне дерево було впало на автомобіль. Комунальні служби продовжують прибирати дерева та гілля на вулицях населених пунктів області. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Розвиток армії, медицини і місцевих громад – такими були основні теми Ради регіонального розвитку у Житомирі. Президент України Петро Порошенко разом із представниками громад області обговорили, як надалі відбуватиметься наповнення місцевих бюджетів, які галузі будуть пріоритетними. Зокрема, на Житомирщині у поточному році найбільше уваги планують приділяти медицині, покращення умов перебування хворих, оновлення обладнання. Проте успішний розвиток, а головне – поліпшення якості життя людей у регіонах, можливо лише шляхом впровадження реформи децентралізації. Гроші, ресурси і, головне, відповідальність мають бути на місцях, наголосив у своєму виступі президент України Петро Порошенко, перебуваючи на засіданні Ради регіонального розвитку на Житомирщині. Головне у реформі децентралізації, на думку гаранта, це бажання людей формувати розвиток регіону. У 2013 році кошти державного фонду, які спрямовувалися на підтримку місцевих бюджетів, складали 500 мільйонів гривень. 500. А в 2018 році це 33,5 мільярди. Подивіться, в 67 разів збільшена державна підтримка громад. Я бачу, що громади зараз здатні самі приймати рішення, нести за них відповідальність. І не тільки вирішують гарячі питання, громади нарешті бачать ту перспективу, яка є перед ними, створюють стратегії розвитку. І ці стратегічні питання, стратегічні напрямки беруться не зі стелі. Вони формуються жвавому обговоренні всередині бригади. Спочатку реформи децентралізації в Україні уже утворено 878 громад, з них 52 на Житомирщині. Децентралізація нині – це чи не основний державотворчий процес. Чому саме реформа децентралізації, президент сьогодні ставить конкретне завдання щодо її потужності проведення, є дуже такою актуальною для України. Тому що, в першу чергу, це реформа, яка дає єдність.
єдність і базовий принцип фундаменту України, на якій будується практична економіка країни. Єдність і саме головне – ця реформа веде нас до Європейського Союзу. До Європейського Союзу, де лідери громад, вирішуючи проблеми на місцях, формують регіональну політику, а ми, як уряд, формуючи державну регіональну політику, враховуємо і перспективи розвитку, і перспективні плани, і фінанси, і саме головне – якість послуг, яка будується в самому простому питанні. Питанні поваги до людей. Обласний бюджет за 4 роки децентралізації зріс у 2,5 рази. І вперше за часи незалежності сягнув понад мільярда гривень. Бюджет однієї із найменших в Україні Високівської об'єднаної територіальної громади після об'єднання зріс у 6 разів. Такі потрібні для збереження життя інсультний та інфарктний центри. Сучасне обладнання – це децентралізація. 54 шкільні автобуси, 30 утеплених шкіл, 21 відновлений дитячий садочок – це децентралізація. І все це за останні 3 роки. Основні напрямки продовження реформи децентралізації на Житомирщині – ефективне наповнення місцевих бюджетів та розвиток пріоритетних потреб громади. Алла Уманець, Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Україна вироблятиме високоточні ракети, які зможуть вражати цілі далеко у тилу ворога. Президент поставив завдання конструкторським бюро якнайшвидше почати роботу над створенням такого озброєння. Раніше це робити забороняв договір про обмеження ракет середньої та меншої дальності. Проте тепер Україна готова відроджувати свій оборонний потенціал. Про це Петро Порошенко заявив на Житомирщині під час відвідування легендарної 95-ї десантно-штурмової бригади. Донедавна ми були зобов'язані дотримуватися різних обмежень у зв'язку з дією договору про обмеження ракет середньої та меншої дальності. А зараз ми є свідками того, що Росія зруйнувала цей договор. Всі, в тому числі і наші партнери, роблять необхідні висновки. Ставимо завдання зараз конструкторським бюро промисловості оборонній. Нам потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії, здатна у відповідь на агресію вражати цілі далеко в тилу ворога. Президент України Петро Порошенко нагородив воїнів-десантників 95-ї бригади. Державні нагороди отримали 15 військових. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, за мужність 3-го ступеня і медалями за військову службу Україні. Це ви нерушимою стіною стоїте на захисті свободи і незалежності нашої держави. Завдяки вам, завдяки нашій армії, український народ може працювати і змінювати країну. Слава воїнам 95-ї окремої десантно-штурмової бригади! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! І слава Україні! Нагороджена орденом за мужність 3-го ступеня Єдашківського Віктора Івановича, молодшого сержанта. Просто роблю свою роботу і все, тут подарок. Теж приємно, як кажуть. Коли розпочалась війна, то я прийшов на контракт в 13-й окремий десантно-штурмовий батальйон на посаду старшого стрілка. З 15-го року по цей час я майже кожен рік в зоні виконання бойових дій. Розширити штат просять у відділі ведення реєстру Житомирської громади. Кажуть, із напливом відвідувачів за нинішньої кількості працівників впоратися дуже важко. Водночас на бюджетній комісії підняли питання оптимізації працівників Житомирської міської ради. Для членів комісії поясніть, що от вийшло саме кількість 6 осіб. Ну, при створенні управління в 2016 році ми просили 32 особи. Нам дали 16. Ну, починали, всі знають, як ми починали з нуля працювати. Було в перший день ми прийняли 97 осіб. При штат, ну, влаштована була офіційно один начальник управління, я Ярошірина Віталівна.
На сьогодні ми прийняли з 2016 року по сьогоднішній день 149 834 особи. Враховуючи те, що в нас є лікарняні, відпустки і великий наплив людей, змінилося законодавство, ми видаємо, змінилась видача довідок кожній особі. Ну, ми випросили і більше, але ми просимо по мінімуму, враховуючи те, що оптимізація, хоча б 6 фінансування. Є рекомендація бюджетної комісії, пам'ятаєте, ще минулого року, щодо оптимізації до 20%. Я розумію, що та рекомендація... Де вона? Вона ніяк не виконується, і інформації у нас щодо взагалі оптимізації, зменшення штату немає. І зараз стало питання, що навпаки ми маємо говорити про збільшення кількості працівників міської ради. Ні разу ніхто нам не прийшов на нашу рекомендацію, нічого не доповідав. Я підтримую, що там потрібно додати людей, іначе ті люди, які всі житомиряни там стоять, черга за довідками, це катастрофа. Тому однозначно підтримувати треба. Але давайте ми на наступну комісію все ж таки почуємо комплексно, і побачимо комплексно це рішення. Побачимо, які є пропозиції по скороченню і де потрібно ще додати. В соцзахисті у нас теж там проблеми. Навантаження зросте. Чому? Тому що ми свідомі того, що в управлінських компаніях, які донедавна обслуговували паспортні столи, в них ці паспортні столи зараз забирають. І все переноситься в реєстраційну службу. Ситуація зрозуміла, я думаю, що більшість колег підтримують все, але будемо вивчати її, коли будемо говорити про загальну структуру міської ради, щоб все ж таки міського голова разом з заступниками визначили. І кожен заступник не тримався за те, що в мене мають бути люди. Мають бути, але кожна людина має працювати, розуміти, що вона працює і загружена, і в неї дійсно є чим зайнятися. Є сьогодні такий дисбаланс, коли один завантажений, і ми чудово знаємо, яке навантаження сьогодні в реєстрі, і є інші підрозділи, які вже передали свої функції, наприклад, на сьогоднішній, по обслуговуванню будинку і по всьому, що там можна трошки робити перерозподіл. Тут я кажу так. Як тільки звільняється приміщення центром АТО дані будівлі, тоді ми додаємо в межах діючої штатної чисельності декількох працівників для того, щоб вирішити цю проблему. І на чергову сесію загальну структуру. Ставлю голосування, прошу підтримати дану рекомендацію. У Житомирі патрульні затримали п'яного чоловіка, який вкрав автомобіль у знайомої. Під час патрулювання по вулиці Чуднівській інспектори патрульної поліції помітили автомобіль ЗАЗ, який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Зокрема, не працювала ліва фара у режимі ближнього світла. Патрульні поліцейські надали громадянину вимогу про зупинку. Однак останній проігнорував вимогу і розпочав тікати від патрульних. Чоловіка поліцейські зупинили. Надалі у ході спілкування з громадянином інспектори патрульної поліції виявили в останнього ознаки алкогольного сп'яніння. Пройшовши процедуру задування, прилад Драгер зафіксував показник 1,3 проміли. Окрім керування автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння, у салоні транспортного засобу патрульні поліцейські виявили ноутбук, планшет і телевізор, які належать його знайомій, і котрими він разом з автомобілем ЗАЗ незаконно заволодів і направлявся, аби їх збути. На місце зупинки транспортного засобу інспектори патрульної поліції викликали працівників слідчо-оперативної групи. У Житомирі поліцейські вкотре затримали квартирника. 26-річний житель обласного центру, попри відносно молодий вік, уже має за плечима неодноразові судимості за вчинення крадіжок з чужих осель. Підозрюваний спеціалізувався на проникнення до чужих приватних будинків, рідше до квартир на перших поверхах багатоповерхових будинків. Потрапляв у помешкання, пошкоджуючи дерев'яні вікна або віджимаючи металопластикові. Виносив звідти усе цінне, що потрапляло на очі: ноутбуки, золото, гроші, навіть верхній одяг господарів. Про це розповів начальник Житомирського відділу поліції Михайло Сорока. За останній час це не перше затримання цього чоловіка. Минулого разу, обираючи міру запобіжного заходу, суд призначив йому заставу у 50 тисяч гривень. Ця сума виявилась посильною для підслідного, і, опинившись на свободі, він продовжив злодійський промисел, зазначив Михайло Сорока. Цього разу слідчі знову клопотали про тримання підозрюваного під вартою. 9 березня Корольовський районний суд Житомира підтримав клопотання частково, визначивши альтернативну можливість внесення застави у трохи більш як 100 тисяч гривень. Проводиться досудове розслідування. За чинним законодавством, за крадіжки, поєднані із проникненням в оселю чи інше приміщення, чоловіку загрожує покарання від 3 до 6 років ув'язнення.
У Житомирі на базі гімназії номер 3 14 березня з 13:30 до 16:00 відбудеться перше регіональне зібрання, присвячене програмі «Нове шкільне харчування». Метою програми є підвищення і поширення рівня культури здорового харчування у навчальних закладах. У рамках цього заходу команда проєкту презентує збірник рецептів страв для харчування дітей шкільного віку у навчальних та оздоровчих закладах, а також план впровадження нової шкільної культури харчування у шкільних їдальнях. Чинний збірник рецептур, який зараз використовується у школах, виданий ще у 1957 році з незначними коригуваннями у 1984 та 1991 роках. У Житомирі 6 квітня хочуть провести благодійну акцію «Біжу за життя», мета якої – популяризація здорового способу життя і залучення громадськості до підтримки онкохворих дітей. Проєкт рішення виконавчого комітету про проведення у Житомирі спортивно-благодійної акції «Біжу за життя» 11 березня поточного року вже опубліковано на сайті міської ради. Згідно з проєктом, патрульна поліція має встановити на перехрестях вулиць міста пости і забезпечити перекриття нового бульвару на час проведення спортивно-благодійної акції «Біжу за життя». Комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів» має до 6 квітня провести ямковий ремонт вулиць, по яким будуть пролягати легкоатлетичний забіг. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!